Запуск ракети-носія Чанчжен-2 з супутниками серії Яогань-30 відбувся 18 червня 2021 року з космодрому Січан у провінції Сичуань, південно-західний Китай. Супутники використовуватимуться для моніторингу електромагнітної обстановки і технічних випробувань. Крім того, було також запущено супутник Тяньці-14, який призначений для збору і передачі даних про райони, які поки що не досліджуються іншими китайськими супутниками.